З метою розширити знання учнів про історичні події афганської війни, виховати повагу і шану до воїнів-інтернаціоналістів, до трагічної сторінки нашої історії. На базі Ставищенської центральної районної бібліотеки для восьмикласників навчально-виховного комплексу номер 1 провели урок мужності «Не згасає пам'яті свіча». Підготували який школярі та завідуюча дитячою бібліотекою Лариса Васильєва. Під час виховної години діти слухали розповідь про події афганської війни, читали вірші, присвячені мужнім афганцям. Хвилиною мовчання віддали данину пам'яті полеглим воїнам-афганцям, зокрема нашим землякам – Віктору Жуку, Віталію Федоренку, Петру Петренку, Сергію Денисовцю. Хай дорослий, мені ти дитина. Повертайся додому скоріше. Дорогенький, хороший мій син. Мені часто ти снишся ночами. А прокинусь, тебе вже не бачу. Подивлюсь на портрет і часто, щоб ніхто не помітив, я плачу. Знаєш, сину, мені 38. Я бадьора, зовсім не хворію. Все гаразд у нас вдома. Та тільки я чимось мій хороший сивію. Я думками, синочку, з тобою. Ти пиши, щоб душа не боліла. Щоб діждалась тебе молодою. І чорнява була, а не біла. Син не вернувся додому. В неї він був ясночолий, як світ, сонячно так усміхався. Ще 20 не було йому літ, юним навіки застався. Ясиночки, синочки, сини, колосочки українського поля, скільки ж вас не вернулось з війни, скільки гибіє ще у неволі. Ховали інтернаціоналіста, блищала глухо цинкова труна, нестерпно пахло тополиним листом. Водять очі в бік солдати. І шепотить сержантик, ледве чуть. Не велено, не можна відкривати. Не велено, уже струмки течуть. Уже весна така глибока, рання. Учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, учителі. А голосок дівочий квилить, квилить. Соромиться кричати на весь світ. Кого клясти, кого назвати винним? А що той світ? Хіба він дасть одвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна-солдата у мирному українському селі. Наприкінці зустрічі слухачам було запропоновано документальний фільм. Вдивляючись у чорно-білі кадри, кожен із присутніх поринав до гарячих пісків, скелястих гір, опечених сонцем, у далеку чужу країну, де немає рідних, знайомих, близьких, а є тільки страшна війна, яка назавжди залишила біль і смуток на серці нашого українського народу.